феномен меншовартості наш. Ми завжди думаємо, що хтось приїхав, що пан президент Сполучених Штатів Байден відправив держсекретаря. І вони мені сказали, щоб я через РНБО вводив санкції про тих чи інших кримінальних авторитетів, чи ще щось, щоб я запровадив закон проти олігархів, то ви дуже погано думаєте про мене. І це питання, можна я відповім? І це питання саме меншовартості. Нам завжди хочеться думати, що хтось є якийсь великий дядько, хтось, який керує Україною. Так було, при мені так не буде. Це про те, частина я чи ворог, є результат. Я вважаю, що він є. Якщо ви його не бачите, то вам треба слідкувати за ним, а не за машинами, коли вони виїжджають із дому, з дому президента і коли вони приїжджають на роботу. Мені здається, це важливіше. Я хочу ще додати з приводу того, що я почула у Зеленського в словах про меншовартість, у нас у всіх дуже поширена думка, що за будь-ким, про кого ми нічого можемо не знати, але ми бачимо появу піскравої особистості на більш-менш публічному горизонті, і одразу перший стереотип, який виникає, що за цією людиною хтось стоїть, який вкладає в неї баблу, вписує їй те, що їй говорити, і ми не бачимо особистість, ми бачимо проект, за яким обов'язково хтось стоїть. І насправді цей стереотип поширений, тому що у нас дійсно величезна кількість саме проєктів, за якими стоять, і ці проєкти виголошують одні ті ж самі думки, і відповідно ти розумієш, що це вже якась система, і на цьому досвіді ти просто накладаєш лекало на будь-кого, кого ти зустрічаєш у цьому суспільстві. Але величезна хиба такої думки у тому, що ти таким чином позбавляєш себе суб'єктності, тому що ти дивишся на людей, які чогось досягнули в твоїх очах, і кожного розглядаєш як проект, за яким стоїть ціла махіна зусиль, бабла, зв'язків, а не зусилля цієї людини. І відповідно від цього ти відмовляєшся від таких же зусиль у тому напрямку, щоб зробити такою особистістю себе, тому що ти в себе не віриш. Тому нам треба от відмовитися від дійсно цього меншовартісного відчуття, що за будь-ким всі навколо. Якщо тільки хтось більш-менш успішний, то значить хтось за нього порішав, а це не зусилля цієї людини, і вона самотужки себе не вибудувала і не працює далі. Вірте в себе, тому що таким чином, якщо ви повірите у всі проекти навколо вас, за якими немає особистостей, ви і собі не дозволите стати особистістю. А це дуже велика проблема в нашому суспільстві. Ми повинні кожен вірити в себе, рухатися вперед і бомбіть, як там сказав Зеленський, на самоліті літіть, ракета в космос, вперед, за фронтір, як говорить Арістович. Ось хтось пише,